Шановні колеги, дивіться, цікава тема. Тему запропонували організатори. І в першу чергу давайте розберемось, а що ж таке професійна компетенція? Якщо заглянути в Вікіпедію, то ми можемо прочитати, що професійна компетенція – це здатність успішно діяти на основі практичного досвіду, умінь та знань при вирішенні поставлених професійних завдань. Стосовно медичної сестри. Професійна компетенція медичної сестри – це наявність професійних знань, умінь і навичок, необхідних для надання сестринської допомоги, вміння їх застосувати в конкретній ситуації, в тому числі при використанні в роботі протоколів, стандартів і так далі, виконання маніпуляцій. Але це ще й наявність професійно значущих особистісних якостей, вміння керувати і взяти на себе відповідальність в залежності від ситуації. І сьогодні мені хочеться підкреслити, що дуже часто здоров'я, а то й життя хворого залежить не тільки і не стільки, а в деяких випадках тільки від медичної сестри. Особливо це проявляється при невідкладних станах, особливо при ситуаціях, коли медична сестра залишається один на один з хворим, і раптом цей хворий починає помирати. І тут дуже важливо при цьому провести правильно і інфузійну терапію, і повністю весь комплекс серцево-легеневої реанімації. Тому я хочу цей виступ присвятити саме компетенціям, можливостям медичної сестри при проведенні серцево-легеневої реанімації. Актуальність, що говорять зараз, не тільки медсестра, а проведення реанімації – це обов'язок кожного медичного працівника і навіть кожної людини. За підрахунками Європейської ради реанімації, ми, правильно проводячи ці реанімаційні заходи, можемо спасти тільки в Європі 100 тисяч людей за рік. Ну, звичайно, якщо ми будемо правильно проводити, а не так, як проводили в середні віка. От подивіться на цей малюнок, це гравюра 18 століття, коли проводили реанімацію шляхом вдування тютюнового диму в пряму кишку. Ну, можете собі уявити, як вони спасали життя і які були результати. Ну, час ішов, і в 58-му році Уільям Ковенховен запропонував масаж серця. Причому він казав, мені підкупає його простота методу. Достатньо мати дві руки, і ми можемо вже двома руками, тільки ними, без нічого іншого, спасати життя людей. До нього Пітер Сафар додав методику штучної вентиляції легень і створив відомий до останнього часу протокол ABC, протокол реанімації. Але з часом цей протокол, згідно останніх рекомендацій, був модифікований із ABC в CAB. Тобто, то, що стояло на першому плані A, airway, тобто штучне дихання, переставили на друге і на перше поставили масаж серця. Чому так сталося? А виявилось, що багато людей не починали реанімацію, тому що вони стидалися, брезгували робити штучне дихання. Ну, уявіть собі ситуацію, ви йдете по вулиці, і раптом хтось падає і вмирає. Дуже рідко це молода красива дівчина. Зазвичай це людина похилого віку, піна з рота, а то й блювотні маси. Ну, як тут починати штучне дихання? І багато людей просто не починали реанімацію. А до того часу підійшла інформація, що можна кілька перших хвилин взагалі не робити штучне дихання, а тільки масаж серця. І тому його поставили на перше місце. І протокол зараз називається CAB. Виключення складають новонароджені, яким ми повинні все ж таки перше, що робити, це починати їх інтенсивно штучно вентилювати. Ось так виглядає цей протокол CAB. Перше місце – compression, це компресії грудної клітини. Потім відновлюємо прохідність дихальних шляхів і починаємо штучне дихання. Стадії серцево-легеневої реанімації, ви бачите, 2015 рік, спеціально зірочки стоять, що це останній перегляд 2015 року. Кожен 5 років переглядають вимоги до серцево-легеневої реанімації. Отже, є три стадії, і кожна стадія має три етапи. Перша стадія – елементарна підтримка життя, тобто це наше CAB,
можна їх навіть не розшифровувати, ми вже знаємо цю першу стадію. Друга стадія – подальша підтримка життя. Тут медикаментозна терапія, в дужках «Д» – це означає «drugs», ліки. Електрокардіографія, електрокардіоскопія, етап «І», і дефібриляція, етап «Ф». Що стосується третьої стадії, то вона проводиться вже в реанімаційних відділеннях, в палатах неврології і так далі. Це відновлення після реанімаційному періоді. Отже, розберемо, що ж ми з вами повинні робити. Перша стадія – штучна підтримка кровообігу. Співвідношення масажу серця і дихання 30 до 2. Тобто, колись раніше, хто давно працює, нас вчили – 4 рази нажать, 1 раз вдуть. Так? На сьогоднішній день кажемо так, 30 разів натискуємо на грудну клітину і 2 вдихи. Знову 30 і знову 2. Оце такий сучасний погляд на співвідношення масажу серця і дихання. Обов'язково покласти хворого на рівну тверду поверхню. Нагадайте, бо іноді починають масажувати хворого на пружинному матрасі, уявіть собі цю картинку, всі стрибають, хворий лікар, медсестра, всі, і ефективності нуль. Звичайно, обов'язково. Нагадайте, давайте стягнемо хворого на підлогу, та й все. Далі, частота компресії 100-120 на хвилину і глибина десь 5 сантиметрів. Ніхто, звичайно, поруч з лінійкою не буде стояти і міряти, наскільки ви там продавлюєте грудину. Але ви пам'ятаєте, що досить таки глибоко. Наступним, ну, на практиці так буває. На жаль, всі ці моменти не додержуються. Ви бачите, це картинка, це не муляж, це справжній пацієнт, от, справжній лікар-терапевт. Там десь в глибині сидить сестричка з мішком амбу. От тут от мішочок амбу в неї. Це такий примітивний дефібрилятор. Ну, це умови районної лікарні. Це, на жаль, отакі ситуації. У нас незручно, тісно, непристосовано і, відповідно, неефективно. Частота компресії зараз трошки, це пояснення, ну, може, це більше інформації для лікарів. Просто основне, що треба пам'ятати. Масаж серця, компресії грудної клітини повинні проводитись безупинно. Якщо почав лікар, він через 3 хвилини стомиться, попросить вас, і ви ще через 2 хвилини теж стомитесь. І ще безупинно, без зупинок взагалі. Масаж серця частотою 120 на хвилину. Можете собі тихенько під ніс мугикати якусь пісеньку сучасну, тільки щоб родичі не чули, бо не зрозуміють вас. Тому що всі сучасні пісні з таким ритмом 120 на хвилину вони написані. Це така практична рекомендація. Куди класти руки під час масажу серця? В якому місці робити компресію? Ось таке питання цікаве. Ну, є різні варіанти. От, класичні методи отут зображені. Бачите, ви можете тримати руки в замку, можете долоня на долоню на тильну поверхню. І все ж таки, останні рекомендації. Було не так давно проведено дослідження, ми для того, щоб його проілюструвати, сфотографували одного нашого пацієнта, який трошки похож на американського актора. От, виявилось, що якщо класти руки на середину відстані між сосками, саме під цим місцем знаходиться лівий шлуночок, і наш масаж серця в цьому місці буде більш ефективним. Є питання? Ви знаєте, іноді читаєш навіть перед лікарською аудиторією і мовчать, не задають, а у жінки як? Бо жінки бувають різні, і орієнтуватися іноді буває складно. А в жінок ми обираємо точку, яка знаходиться середина між середньою частиною грудини і мечоподібним відростком. От приблизно в цьому місці ставиться, ну там же так не поміряєш, як чоловіків. А якщо є такі подібні пацієнти, як цей наш, то, звичайно, обирайте цю точку. Масаж серця в дітей, бачите, він теж тут намальований. Тут співвідношення у дітей 3 до 1. Тобто 3 рази качнули, 1 раз вдихнули. Чому таке співвідношення відрізняється від дорослих? Тому що у немовлят, у новонароджених, основна причина зупинок серця – це гіпоксія. І тому основне все ж таки штучне дихання для дітей. Етап І – контроль відновлення прохідності дихальних шляхів. Ну, якщо у вас сумочки з собою є повітрявод, Сафара, всі носять, ні?
хорошо, то можете їм його використати, він допоможе вам налагодити прохідність дихальних шляхів. Наступний етап – це введення лікарських засобів. Перше – зміни – це шляхи. Пам'ятаєте, раніше ми вводили ендотрахіально, так? То сьогодні цей шлях вважається некоректним, тобто ми його не застосовуємо, так? Бо дуже багато побічних ефектів. І на перше місце, звичайно, внутрішньовени, а на третє місце вийшов внутрішньосерцевий, тобто це кололи в серце. Я думаю, більшість сестер, навіть які працюють в реанімаціях, хоч раз кололи серце. Кололи? Що у вас недобрі лікарі? Ми завжди кажемо, о, от сюди, коли? В серце, коли так. І сестра бере, раз. О, так що попробуєте. Але вважається, що цей метод трошки, ну як, небезпечний. І вважається, що це метод відчаю. І тому його відсунули на третє місце, а на друге місце вийшов внутрішньокістковий спосіб введення препаратів. В кістку. Куди найчастіше колять? От помацайте собі під коліном, бо гристість великогомілкової кістки. Отут, помацайте. Усіх є? Так? Молодці. Оце місце, куди частіше всього в кістку колять. Спеціальні є пристрої для цього. Ну, звичайно, в нас їх недостатньо, але з часом будуть такі пристрої. Тому що, наприклад, американці вважають, що внутрішньокісткове введення є стандартом при проведенні реанімаційних заходів. І дивіться, що вони ще пишуть. Коли ми в кістку маємо колоти? Коли встановити внутрішньовенний доступ з третьої-четвертої спроби або більше, ніж за 90 секунд, не вдалося. Ну, ми з вами реалісти. Яка там третя-четверта спроба? Буває все відділення, колить, ніхто не попадає. От в таких випадках рекомендують нашу ін'єкцію адреналіну, чи що ми хочемо, робити в кістку. Рекомендовані доступи тут представлені. У дітей одне зауваження, що у них оце місце головка плечової кістки, тут часто бувають переломи у дітей після ін'єкції, тому це місце не рекомендується у дітей. Далі, доступ встановили, що будемо вводити? На сьогоднішній день існують 5 препаратів. 5 препаратів, які в вашому арсеналі. Із них, уявіть собі, всього 2 є обов'язковими. А інші факультативні, тобто їх вводять тільки при деяких станах. Ну, поїхали. Перше, адреналін по 1 міліграму, то одна ампула, грубо кажучи, одна ампула. Бувають адреналін двох варіантів, гідрохлорид і гідротартрат. Знаєте різницю? Гідрохлорид 0,1%, гідротартрат 0,18%. Тобто виходить, якщо по-чесному, то 1 міліграм гідрохлориду буде 1 мілілітр, а гідротартрату буде 0,6. Це таке дозування. Вводимо кожні 3-5 хвилин при асистолії, тобто тоді, коли на ЕКГ пряма лінія. Оце покази для введення адреналіну. І другий показ – це коли ми проводимо дефібриляцію, 3 рази провели дефібриляцію і немає ефекту, тоді ми вводимо адреналін. Оце сучасні погляди, сучасні настанови по проведенню реанімації, введення адреналіну. Другий препарат – аміодарон, простіше кордарон. Ми його використовуємо, коли є фібриляція шлуночків і якщо у нас нема дефібрилятора. От ситуація. Ви зняли кардіограму, там фібриляція шлуночків, а дефібрилятора нема. Що робить? Беремо кордарон, 300 мг, це 2 ампули стандартні, і вводимо. Повторні дози можуть бути двічі по 150 мг. Третій препарат – лідокаїн. Використовуємо тільки тоді, коли в нас немає кордарону. Разом з кордароном використовувати не можна, бо серце зупиниться в систолі, і ми його не заведемо потім. Тобто лідокаїн, якщо нема кордарону. Доза 100 мг. 100 мг – це скільки мілілітрів? Значить, у нас є лідокаїн двох варіантів. 2% і 10%. Якщо у нас 2%, то 100 мг – це буде скільки?
5 мл, абсолютно точно. А якщо 10%, то 100 мг це буде 1 мл. Все, так. Щоб все чітко було і зрозуміло. Далі сода. Сода сьогодні, це вже факультативний препарат, вона не рекомендується всім пацієнтам, а тільки тоді, коли зупинка серця настала на фоні гіперкаліемії або передозування трициклічних антидепресантів. І п'ятий препарат – це кальціохлорид. Теж не всім пацієнтам, а тільки тоді, коли у хворих є гіперкаліемія, гіпокальціємія і передозування блокаторів кальцієвих каналів. Ну, грубо кажучи, простіше, щоб сказати, у хворих з нирковою недостатністю. Якщо на фоні ниркової недостатності зупинка серця, то вводять кальціохлорид. І червоним виділено, зверніть увагу, атропін ми вже не використовуємо в реанімації. Раніше, що лікарі кричали? Адреналін, атропін, так? Було? Все, тепер тільки адреналін. Атропін ми не використовуємо на реанімації. Наступний етап – дефібриляція. Якщо ви зняли кардіограму і побачили на ній фібриляцію шлуночків, саме ефективне лікування – це проведення дефібриляції. Важливі моменти при дефібриляції – розташування електродів, воно повинно бути правильне, я зараз покажу. Не просто накласти електрод, а ще й натиснути на нього. І обов'язково використання прокладок. Якщо є спеціальні гелі, можна помазати гелем. Якщо нема геля, то змочити. Чим треба змочити прокладочку? О, абсолютно точно, бо я знаю, що деякі змочують водою, просто беруть з-під крану водою. Це неправильно. Повинні були електроліти, щоб проводити електричний струм. То змочуємо хоча б фізрозчину. А техніка накладання, дивіться як. Бо я знаю кардіологів, які ставлять електроди над серцем, вони думають, що буде краще. Насправді, чим ширше поставити, тим більше струм пройде через серце, тим більш ефективною буде дефібриляція. Запам'ятайте. Добре? Побачили картинку? Запам'ятали? Ну, чудово, тепер вас можна запрошувати на дефібриляцію, так? Ой, що ж воно так поїхало? Табличка. Значить, іще один дуже важливий момент. Для того, щоб успішно провести реанімацію, треба зрозуміти, від чого сталося зупинка серця. Чого це ви тільки що розмовляли з пацієнтом, а він бац і помер. Для цього, не припиняючи реанімацію, ви повинні подумати. Ось основні причини раптової зупинки. 4G, 4T. 4G – це що? Гіпоксія, гіповолемія, гіпер- або гіпокаліемія і гіпотермія. Оце частіше всього від цього зупиняється серце у пацієнта. І 4Т – тенджен. Це пневмоторокс напружений, тампонада серця, тромбоз і токсичне передозування. І от якщо ви все це правильно зробите, продумаєте, то ви знайдете причину і тоді легше буде витягнути пацієнта з того світу. Ось, будь ласка, можливі варіанти лікування, якщо ви знайшли якусь причину. Гіпоксія – треба проводити вентиляцію. Гіповолемія – інфузійна терапія, чому присвячений цей конгрес, це і кристалоїди, колоїди, все, що ми говорили на минулій лекції. От, і так далі. Введення антидотів, сода, буфер, зігрівання, калій і так далі, і так далі. Ну, це вже по ходу. Головне – не припиняти реанімацію, це саме головне. Ну, це такий приклад, якщо в мене ще 2 хвилинки є, розкажу вам одну історію. Оцей кардіограму зняли, викликали нас якось в хірургію. Там лежить дідусь, 76 років, і лежить то в свідомості, то без свідомості. То тиск є, то нема. От. Хірург каже, це в нього щось з головою. От. Ну, ми подивилися, ні, кажемо, тут щось з серцем. Зняли кардіограмку, побачили шлуночкову тахікардію. І почали його капати. Спочатку ми кордарон ввели, а ефекту нема. Тоді розпитали у родичів, виявилося, що хворий вживав фуросеміт самостійно багато. Так? І вирішили, що він втратив багато калію. Прокапали гік, глюкоза, інсулін, калієву суміш. І на цьому фоні хворий опритомнів.
А треба сказати, що в хірургії він лежав, йому пропонували операцію, він відмовлявся. До нас потрапив без свідомості, опритомнів, побачив навколо чужі люди, щось так блищить, блимає, і почав кричати: «Я не дамся на органи». Ми йому кажемо: «Діду, нам не треба ваші старі органи, нам молоді треба». Ну, він не зрозумів нашої шутки, почав вередувати, ми почули все, що він про нас думає. Але цей приклад показує, що завжди треба розібратися, чого це раптом хворий вирішив помирати. І зібрати анамнез, поговорити з родичами – це дуже важливо, не забувайте і про це теж. Ну, інші методики – прекордіальний удар. У всіх фільмах зараз показують, як прибігає доктор і стучить. Значить, саме основне, що треба пам'ятати, що прекордіальний удар ефективний в перші 10 секунд. Тобто, якщо зупинка розвинулась на ваших очах, от тоді можна стукнути. Єдине, що обов'язково зорієнтуйтеся, чи той пацієнт, чи ні. Бо в мене був один товариш, він прибіг, викликали на реанімацію, він забігає в палату, бачить, лежить бабуся, склала ручки, закрила очі, хусточка така. Він з розмаху бацеє кулаком, вона відкриває очі і каже: «За що, синок?» От. А він просто переплутав палати. Так що, будь ласка, не плутайте ці палати. Ну і інші методики реанімації. Є така кардіопомпа, ось отут на малюночках. Але вона, як показують, не завжди ефективна. І про що треба сказати, що на сьогоднішній день жодний пристрій для реанімації за ефективністю не перевищує стандартну ручну серцево-легеневу реанімацію. Знову згадаємо Ковенхована, саме наші знання, наші дві руки можуть спасати людей. Дякую за увагу і буквально 3,5 хвилинки фільм, в якому ви побачите, це художній фільм, уривок з нього, в якому ви побачите всі ці методи реанімації, деякі застосовані неправильно. Може, я щось прокоментую, а може, ви самі зрозумієте, що правильно, що неправильно. Будь ласка, фільм. Володя! Звук, звук. Язик. На місці. Подымай. Подушку принеси. Так, давай. От лопатки, чтобы ровная линия была. Ровная. Вытри, вытри. Что это? На шатырь, придурок, разлил. За мной быстрее. Не сиди, не сиди, вытри. Сейчас сам будешь. Ага. Качай. Толя, он что, пьяный? Слышь, что? Ты мешаешь. Это я мешаю? Он что? Вова! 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 Ты принеси окатил! Володя! Эй! Вова! Давай! Вова! Ты что делаешь? Ты же умеешь его! Уберите ее! Убери! Тихо ты! Не трогай! Не трогай его! Толя, не надо! Да отпусти ты меня! Подожди все! Идиот, ты меня убил! Тварь, подожди электричество! Доигрались. Умер Володя. Что делать, Толик? А я тебе скажу, что делать. Яму рой. Яму. Че? Метр на два. Понял? Давай соберись. Делай что-нибудь. Клетку грудную можно вскрыть и открытый массаж сердца. Еще что? Адреналин колет, ну... Прямо в сердце. Ну нет такой иглы. Ну нет такой иглы. Ну я не делал никогда. Я... Давай.
сделаю укол в шею. Успішно. Дякую за увагу.